Добрий вечір. Христос воскрес, воістину воскрес. Мої ластівочки. Мої здорові козюлі з козлами. Козла чистокровного не маю на продаж. Взагалі козла в мене нема. Було від лапки два козлики, то їх одного на третій день забрали, другого через три тижні. Так що їх позабирали. Це в мене кастрати, суто на м'ясо. Не тримаю козликів. Ось так, білобока. Це моя красуня, собі оставляю, і оцю красуню. Дві красуні оставляю собі, тих рогатих, та й то маленькі ріжки, но в теї рожиська, що в її мами. Ні, що в її баби. Не в мами, а баби. Такі рожиська здоровені були, ще й на боки розвернені. Так? Оце мої дівчульки, мазульки. Ви мої хоросі. Що ви хочете? Ви зерця хочете, так? Ні, не хоч? А ти хоч? Ви наїлися, ви не голодні, ви свою пайку втелепали. Ну, а це дві красуні маю на продаж. Ось такі вони в мене мазульки. Зерно вони в мене люблять, їдять гарно зеренце обидві. На-на-на-на-на-на-на. Ну от, жменька, дві красуні маю на продаж. Одна рогата, друга без рога. Ось так. Бачите? Все, з'їли. Війки мають. Покажіть війки. О, великі. Є вімнятько таке мають зменьку. І та таке має. Ну, підійми ноську. Підійми. Ось так, бачите? Теж дійки мають великі, такі, як їхніх мамів, здорові. От. Так що, ось такі маю дві красуні на продаж. Зразу кажу, кози не дешеві, оці козульки не дешеві. За 1000 ніхто їх продавати не буде. Так що, ті, що там, зараз будуть дзвонити і казати, що я здуріла, бо дорого, можете не дзвонити, дорого буде. Ось. Це нубійка, це зеано-нубійка. Ось. Так що ось такі то справи. Ця 50% має з нубійської крові. Оце їхній татуньо, красунчик. Ось. Якщо можна, бажано би їх дві разом, бо вони так разом стоять, разом ходять, разом пасуться на полі, разом дурачаться. Ось, то. Але як не буде, то не буде. Можна й поодинці. Аби тільки були в кого ще вдома козенята, бо вони з компанії, то якщо одну взяти в руки, то буде плакати. Якщо нема більше козенят. Ось. Так, що ось таке діло. П'ють ще десь на раз по пів літри молока їм даю. Шоколадка, не обіжай їх. От, і п'ють ось цю сироватку. Ось сироватки. Десь пів літри сироватки, пів літри молока. Ось так вони випивають три рази в день. Я їх ще три рази пою. Я їх балую, бо я їх готувала, так кажу, як є, для себе. Ну, чоловік був у відпустці і сказав, щоб я стадо зменшила. Ось так, що стадо я зменшую. Тих дві старших я собі оставляю. Якби оця чорна була така завелика, як ті, я б її оставила. Ось собі. А білі продала, бо я білі не дуже люблю кози. Люблю дуже чорні, але та як вона, виходить, мені трошки молодша тих, то я її як з великою поставлю, ось такого, то велика її буде бити. Так що мені це діло не підходить. Оце такі-то справи. Так що, шоколадка! Через те їх обох продаю. Їдять зерно два рази в день. Разом з козами. Кози їдять, їм ставлю відро. Оце їхнє відерце. Їх дві разом їсть з відра. Голови встрамляють і їдять. О. Їдять траву, їдять солому з козами. І пасуться мої красуні. Так що ось таке.
кого цікавить, звертайтеся. Ось. За номером 098-97-41-650. 098-97-41-650. Якщо трубки не взяла, передзвонюйте там через деяке время, деякий час, через те, що я той телефон рідко ношу, коли до хати приходжу, тоді бачу. Ось такі справи. Бо цього телефона, що я ношу собою, я не даю нігде в інтернет. Хоч ти обіжається, хоч ти ні, мені там того хватає. Ось. Так що, ось такі то справи. Такі вони. Височенькі мої козульки. Вони роджені якось в середині березня. От. Я не помню точного числа, бо мені це не цікаво було запоминати, так кажу, як є. Оця біленька щось 3 дні старша за ту чорненьку. Якось так. 2 чи 3 дні старша тей. Так, щось таке діло. Вроді, що так. Вроді, що так. Ось. Так що, ось такі то справи. Я не помню, 2 чи 3 дні старша. Бо вона від моєї красуні. Красуня мала котитися в квітні, я думала, бо бачила, коли козел на ню скакав. А оказалося, що вона погуляла мені взагалі 6 місяців. Ось. І трошки воно не так вийшло, як я хотіла, але нічого. Козенятко вона сама благополучно мала. Я прийшла, застала. Козеня вже було під козою, сало. Вже висало козу, все як має бути. Ну, але ж. Але ж забрала до хати, дала пити і пило прекрасно. Так, щось таке. Навіть, напевно, не 2-3 дні, а день-два різниці між ними. Так, щось таке. Ця стрійні, а ця одненька роджена в мами від первістки. Ось такі справи. Так що всім миру, спокою, тільки хороших новин. Ось таких 2 красунечки є на продаж. Дійних кіз зараз не маю на продаж. Ось, до осені там побачимо. Може й буде ще 1 коза на продаж. Ось, щоб я могла тих 2 сюди в радок поставити. От. Бо козел той буде в мене. Якщо Богдась буде добре все, то буде козел далі ще на 2-й рік, якщо він буде чемний. Так що такі-то справи. Ось такі-то новини. Всім всього тільки хорошого. Бережіть себе і своїх рідних. Всіх зі святами, миру, спокою і затишку. Хай Бог после всім міцне здоров'я. Ось так вони навчені, що вони вже взад відступаються пісяти, какати. Зараз вони під жолоб вже не пісяють, я їх навчила. І вони вже це знають, що треба взад відступитися, щоб під ними було сухенько. Ось, так щось таке. Кози дуже добре даються дресіровці. Все, всім до зустрічі. Па-па.